У прямому ефірі програма «Тема дня». Доброго вечора. На Тернопільщині загострюється проблема з безпритульними тваринами. Які шляхи вирішення, піде мова далі. І поряд зі мною Алла Ляпандра, волонтер-засновник благодійної організації «Вірні друзі». Доброго вечора. Доброго вечора. Ми розпочнемо розмову за мить, а поки переглянемо відеоматеріал. Проблема з безпритульними собаками по-особливому актуальна для міста Збаража. Щоб її вирішити, на сесії була прийнята програма, один з аспектів якої – усиновлення собак. Міська рада готова фінансувати таку ініціативу. У проєкті програми затверджено, що 1500 гривень отримує кожен, хто візьме тварину додому. Зараз дуже багато людей, які представляють себе як захисники тварин, але вони роблять це тільки на словах. Нині ми хочемо запропонувати реальну можливість для всіх охочих, які борються за права тварин, взяти собаку додому та отримати гроші на її утримання. Ми також хочемо, щоб цю програму підхопили інші населені пункти. Вважаємо, що таким чином можна вирішити проблему з безпритульними собаками, які нині становлять загрозу спокою міста. Міський голова Збаража Роман Полікровський. Отож, як ми дізналися, у Збаражі запроваджують ініціативу щодо так званого усиновлення собак. І, зокрема, на сесії міської ради була прийнята програма, було прийнято рішення, що люди, які захочуть приютити собак, будуть отримувати 1500 гривень на їх утримання. Ця програма ще не удосконалена, не відрегульована, але поки що є така ідея і рішення прийнято. Яка ваша думка? Моя думка доволі неоднозначна, оскільки є в мене ряд питань. Чи буде собака віддаватись людям вже стерилізованою? Чи буде собака чіпована? Бо інакше я не уявляю, як вести далі контроль, чи та собака не опинилась знов на вулиці і знов не прилаштовується за 1500 гривень. Я боюсь, що така пропозиція може спокусити не людей, які люблять тварин, а людей, які люблять 1500 гривень. Тому що ті люди, які люблять тварин, вони готові їх брати і вони беруть тварин безоплатно. А якщо брати тварину нестерилізовану і при цьому взяти 1500, то, по суті, ці гроші підуть лише на стерилізацію, на вакцинацію, тобто, ну, скажімо так, допомоги майбутньому господарю фінансової по великому рахунку не залишиться. Наскільки відомо, це поки що тільки рішення, а програма загалом буде ще удосконалюватися. Наразі хочу зупинитися загалом на проблемі безпритульних тварин на Тернопільщині, зокрема у Тернополі. Наскільки це зараз стоїть гостро? Це питання, в принципі, гостре не лише в Тернополі, і по Україні в цілому, тому що, на жаль, є такі і думки навіть в людей, просто якщо коли десь з'являються обговорення питання безпритульних тварин, дуже часто можна почути: ми ще не вирішили те питання, ми ще те в нас, хіба в нас все так добре, щоб ми вже за тварин брались. Насправді вирішувати всі суспільні питання потрібно паралельно. Ну, хтось займається однією проблематикою, хтось іншою, але це потрібно вирішувати одночасно. В нас дуже довгий час це питання не вирішувалось, не зверталось на це уваги, десь останнім часом воно почало підійматись, але, на жаль, Тернопіль не має притулку для тварин взагалі, і тому в нашому місті це питання особливо гостре. Які шляхи вирішення ви бачите? Зокрема, якщо йде мова про створення притулку, то як ми рухаємося до цього, щоб у нас був притулок для безпритульних тварин? Насправді, шляхів вирішення цього питання я бачу два. Тобто, це те, що є вже наразі, це програма біостерилізації тварин, яка, на жаль, зараз не дуже успішно виконується, але вона є. І створення притулків для тварин. Притулок, він потрібен для чого? Для того, щоб тварина після стерилізації не потрапляла назад на вулицю. Для того, щоб тварину можна було довести до, якщо так можна сказати, товарного вигляду, і люди б могли вже простерилізовану, вакциновану, чіповану тварину прийти в притулок собі, вибрати, яка їм подобається тваринка, і забрати її, всиновити, так сказати. От. Як ми рухаємось до цього? Ну, ми, власне, якраз нашою основною метою є створення притулку для тварин в Тернополі, і ми намагаємось різними шляхами збирати на створення притулку кошти.
У нас є багато різних акцій. Щомісячно в ТРЦ Подоляни в нас проводиться благодійний гаражний розпродаж. Ну, власне, вчора відбувся. На розпродаж ми збираємо речі, які вже людям стали непотрібні, ну, будь-що з домашнього побуту. На цьому розпродажі ми продаємо, виручаємо суми в середньому від 2 до 7 тисяч і, скажімо, частину лишаємо на поточні потреби тварин, частину ставимо на картку, яка створена, власне, для створення притулку. З неї кошти не знімаються взагалі, це тільки накопичувальна картка, тільки на одну єдину мету. Ще в нас зараз триває, до кінця березня триває акція «Збір макулатури». Я не знаю, це тільки пілотний варіант, ми раніше не проводили подібних акцій, не знаю, чи дозволить вона виручити якусь серйозну суму, чи не дуже, але, ну, принаймні, в нас є ідея, як можна розвивати цю акцію надалі, більш так масштабно. От є в нас дівчатка-дизайнери, художники-ілюстратори, які нам розробляють авторські листівки, дуже красиві. У нас була така акція вже на Різдво попереднє, і мається на увазі рік тому, і ось це останнє Різдво. Зараз в нас є листівки, не прив'язані до святкової тематики, просто котики-собачки. От ми продаємо ці листівки, ну, наприклад, за попередню акцію різдвяну ми виручили на рахунок притулку 7 тисяч гривень. Ну, і такими різними шляхами ми, власне, збираємо кошти і закликаємо усіх небайдужих долучатися. На вашу думку, чи довго ще потрібно буде збирати таким способом кошти? Таким способом довго, але ми розглядаємо інші варіанти, які я поки не буду озвучувати. Називається, щоб не злякати ідею. От, ну, тобто, власне, це хороше доповнення, але таким чином збирати насправді довго. От, ну, ми сподіваємося, що нам дадуться інші варіанти, які дадуть більшу фінансову допомогу. А чому така ситуація в нас в регіоні і загалом по Україні, на вашу думку, що у нас немає притулків для тварин, що вони просто змушені жити самі по собі? Ну, мабуть, якось не цікава ця тематика тим людям, які б могли посприяти, власне, створенню цього притулку. Ну, це в першу чергу є рішення міської влади. До речі, можливо, от якщо в Збаражі так активно взялись за цю проблематику, можливо, там є доцільність створити якийсь невеличкий міні-притулочок, чи, я не знаю, чи навіть також якось запустити програму біостерилізації, ну, якось доповнити оцю ініціативу, можливо, воно би в комплексі дало більший результат. Думаю, що міська влада Збаража ще буде дослухатися до фахівців, зокрема до волонтерів, які допомагають безпритульним тваринам. А наразі маємо таку інформацію, що до поліції регулярно надходять скарги щодо неналежного утримання собак. Пропоную переглянути відеоматеріал. Якщо взяти статистику щодо жорстокого поводження з тваринами, такої статистики неможливо. Ну, така статистика не ведеться, але такі повідомлення є. В такому плані в нас є стаття 89 Кодексу України про адміністративні правопорушення, де передбачена адміністративна відповідальність за жорстоке поводження з тваринами. За частиною першою там накладення штрафу від 3400 до 5100, за частиною другою від 5100 до 8500 накладення штрафу. І також передбачена за жорстоке поводження з тваринами кримінальна відповідальність за статтею 299. Це вже залежить від того, чи тварина отримала якісь ушкодження, і відповідно приїжджає на місце події слідчо-оперативна група і встановлює, чи це адміністративна, чи це належить кримінальна відповідальність. Відповідно, в такому разі по різному факту документуються адміністративні або збираються матеріали по факту кримінального провадження. Є факти, наприклад, з початку роботи патрульної поліції задокументовано 4 факти неналежного порушення тримання собак, тобто вигулювання без намордників, без повідків і тому подібне. Таких є 4 факти задокументовані. По жорстокому поводженню з тваринами такої статистики, на жаль, немає, тому, ну, скажімо, це не є дуже часто, дуже рідко, одне-два звернення в рік.
по жорстокому поводженні, скажімо, там прописано, що можна з конфіскацією тварини. Але це коли, коли жорстоке поводження, да, людина поводиться з твариною. А якщо безпритульна тварина, ну, не прописаний механізм, що повинен зробити поліцейський. Скажімо, якщо це не завдало ніяких тілесних ушкоджень, просто пошкодження, там, порвала одяг. Ну, в нас є стаття 154 адмінкодексу, частина 2, де є відповідальність за те, що він неналежно утримував собаку. Тобто, що призвело до того, що вона. А якщо, відповідно, завдала якісь тілесні ушкодження, відповідно, це вже оцінюється. Слідчий приймає рішення, за якою статтею можливо кримінальне провадження. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25 25 97. Обговорюємо проблему з безпритульними тваринами на Тернопільщині. І отож, пані Алло, наразі хочу звернути увагу на питання жорстокого поводження з тваринами. Наскільки це актуально наразі? Це питання також дуже болісне для нас. Є питання жорстокого поводження, власне, з своїми тваринами, тобто коли власники поводяться неправильно, жорстоко з тваринами. У нас були такі випадки, коли ми забирали вівчарку власників, бо собака жила в буді, яка навіть не мала підлоги. Собака була майже інвалід, вона спала в болоті, в власних фекаліях і так далі. Але, на жаль, ми це робили шляхом якогось домовляння і компромісу, власне, з самими власниками, тому що шляхом законним ми не могли цього зробити, до нас не дослухалися, і взагалі до питань жорстокого поводження з тваринами правоохоронні органи дуже неохоче дослухаються. От, власне, щойно в коментарі ми почули, що немає зафіксованих заяв, де йдеться про жорстоке поводження з тваринами. Їх нема зафіксованих не тому, що таких заяв нема, а тому, що вони не фіксуються. Як правило, їх завертають ще, ну, десь на тому початковому етапі звернення. Є багато випадків по місту масового отруєння собак. Останній факт, який взагалі, ну, дуже нас обурив безмежно, це був розстріл собак. Зараз триває слідство, ця справа внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань, і зараз якраз ведеться розслідування. Чи завершиться це розслідування результативно, чи не завершиться, ми ще поки не знаємо, але сам факт нас дуже збентежив, тому що людина просто посеред білого дня в житловому районі біля дитячого майданчику просто з гладкоствольної рушниці розстріляла двох собак. І відкрита справа лише за статтею 299, це жорстоке поводження з тваринами. І якось дивно, ні незаконне носіння зброї, незаконне використання зброї, ні хуліганство чомусь туди не були внесені. Ну, якось так виходить, що можна ходити зі зброєю по місту, стріляти горобців, і це нормально. Навіть тоді, коли от в даному випадку кров була на дитячій гірці, на дитячому майданчику. Щодо розстрілу собак, у нас є відеоматеріал, дивимося. Тернополянка Людмила Чеховська щовечора годує дворових собак, які мешкають неподалік її дому у гаражних кооперативах у мікрорайоні Сонячний. У зграї, яку харчує дівчина, є 8 тварин. Коли востаннє ходили її годувати, побачила тіло собаки й кров. Ми думали, що її отравили, але вибіг сторож і сказав, що тут щойно було таке, що він викликав, що стріляли, що він чув 2 постріли. Прибігла собака, сіла біля них, сховалася, а потім відійшла трошки в сторону, впала і там померла. На наступний ранок ми дізналися від іншої дівчини з Нового Ковчегу, до речі, яка гуляла зранку з собакою своєю, і її собака натрапила на слід іншої собаки, також яку ми дуже добре знаємо, одну з тих, яку ми підгодовували.
Зараз із граю собак, які годує дівчина, залишилося четверо. Двох застрелили, а ще двоє невідомо де, каже Людмила. Із Володимиром Ліярником, сторожем гаражного кооперативу, який чергував у той вечір, нам не вдалося поспілкуватися на камеру. Телефоном чоловік розповів, що два вистріли із інтервалом у півхвилини почув майже о 11-й вечора. За його словами, стріляли за 150 метрів від пропускного пункту. Навіть зараз неподалік гаражів на снігу видніються сліди крові. Собака бігла, но я сам навіть не зрозумів. Побачив собаку, замаятилася і впала. От я зрозумів, напевно, що її підстрелили. Начальник відділу комунікації Нацполіції області каже, покарати винних важко. Поліцієнт підтверджує, що тварина померла внаслідок поранення вогнепальною зброєю. На даний момент підозрюваного чи звинуваченого у скоєнні злочину правоохоронці назвати не готові. На місці події в'їжджала група швидкого реагування, патрульна поліція. І дослідивши місце події, було з'ясовано, що дійсно в собаки було вогнепальне поранення. На місці події працівники поліції знайшли гільзу стріляну від гладкоствольної рушниці. Дана подія внесена в єдиний реєстр про скоєння злочину та правопорушення. І на сьогоднішній день проводиться перевірка за даним фактом. Довести, що це було саме жорстоке поводження з твариною, а не до перекладу самозахист, буде практично неможливо, каже правоохоронець. Людину, яка застрелила собаку, поки що можна притягнути лише до адмінвідповідальності за використання вогнепальної зброї у населеному пункті. Згідно із законодавством, штраф за це правопорушення коливається від 119 до 174 гривень із конфіскацією зброї. Отож, як ми дізналися, покарати зловмисників буде складно, на думку поліції, тому що такою є специфіка українського законодавства. Як ви думаєте? Так, дуже цікава специфіка українського законодавства. Получається, згідно з цією специфіки, будь-яка людина має право ходити з вогнепальною зброєю просто на плечі, в даному випадку з рушницею, і там собі на випадок потреби самозахисту використовувати її. Насправді, тут просто смішно говорити про самозахист, тому що собаки були застрелені в різний час, в різних місцях. Це не був напад, це не були дві собаки, які нападали одночасно. З іншого боку, людина просто не може в даний момент, я розумію, якби це був камінець, яким людина жбурнула в собаку, яка нападає, якась палиця, це рушниця, яку треба свідомо винести з певною метою, свідомо її взяти з дому. Крім того, це собаки, які, як ви чули з відеокоментаря, це собаки, яких є люди, які підгодовують, ми знаємо цих тварин, це абсолютно не агресивні собаки, це собаки, які навіть, я би сказала, боязкі, які з цього гаражного кооперативу, вони практично не виходять, вони навпаки тікають від людей, ховаються, тобто їх намагалися відловити для стерилізації, то ще наразі вдалося відловити тільки одну, тобто їх ще попробуй злови. Чи означає це, що такі випадки знущання над тваринами загалом складно розслідуються? Вони складно розслідуються через недосконалість самого законодавства, самого закону і через небажання розслідувати. У нас на зв'язку телеглядач. Ми слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Я дзвоню до вас по захисту безпритульних собак. Ми захищаємо собак постійно. А чому не захищаємо ми тих людей, на яких нападають ці собаки? Ми більше захищаємо собак, ніж людей. Хто нас важніше, люди чи собаки? Будь ласка, поясніть мені. Дякуємо вам за ваше запитання. І також ми планували звернути увагу і на питання, коли собаки нападають на людей. Такі випадки також частішають. І як зауважив наш телеглядач, це зараз також дуже актуально. Як ви бачите цю проблему? Цю проблему я бачу наступним чином. Не настільки частішають власне напади собак на людей, як частіше інформація в ЗМІ про подібні напади. Є певна мета, для чого розповсюджуються такі статті, і причому, якщо ви звернете увагу, там завжди робиться акцент на те, що то була або дитина, або літня жінка, або вагітна жінка, тобто, щоб якось більший ефект мала стаття. Це робиться з певною метою для того, щоб потім масові отруєння не викликали масового обурення.
Тобто це є свідоме розпалювання оцього людського гніву до безпритульних тварин. Насправді напади безпритульних тварин на людей не настільки часті. Це швидше може десь бути, де собаки більш здичавілі, десь на якихось промзонах, десь за межами міста. На території житлових масивів такі випадки не є, далеко не є частими. Щодо захисту людей, закон захищає як людей, так і тварин. І якщо є випадок нападу тварин, потрібно звертатися також в правоохоронні органи. І, що цікаво, частіше можуть напасти собаки, які мають власників. Тобто потрібно контролювати саме власників собак, наскільки вони адекватно поводяться зі своєю твариною, наскільки вони дотримуються чинного законодавства щодо вигулу тварин, чи собака, якщо вона є вимоги, щоб вона була з намордником, чи вона в наморднику, чи вона на повідку і так далі. І ще один момент щодо захисту як і собак, так і людей, це, власне, знову ж повертаємося до того, що ми прагнемо створити притулок, який може не на 100%, але він захистить людей від собак, а собак від людей. Наскільки все ж таки агресивні безпритульні собаки? Наразі, що можете сказати? От, чи весною, можливо, загострюється ця агресивність? Чи не помічаєте такої тенденції? Насправді, за мою тривалу практику спілкування з безпритульними собаками, я ще агресивних не зустрічала. Насправді. Собаки можуть нападати, як би це не звучало дивно, в ситуаціях, коли вони залякані і потребують самозахисту, швидше за все. Щодо весняного загострення агресивності, є один дуже простий момент. Просто не йти туди, де йде собаче весілля, от і все. І вони ніколи не підуть до вас. І знову на зв'язку телеглядач. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. Ви знаєте, це тільки обговорення. Не можна поставити спеціально в магазинах, щоб здавали люди гроші, кидали, і ці собаки дійсно робити якісь приюти. А такого говорити, що собаки не кусають, тому що, певно, не кусали ні вас, ні вашу дитину, ні вашого чоловіка. Я вам скажу такий приклад. У мене чоловік поїхав в Київ, і його вкусила в Києві безпритульна собака. Ви знаєте, скільки ми пережили? Дякуємо за вашу думку. Можливо, вам є що додати з цього приводу? Я не знаю, наскільки, власне, чоловік нашої глядачки постраждав, наскільки це був серйозний укус. Навіть якщо є факт нападу собаки, це не завжди є щось страшне і екстремальне. Скажімо, рівень проблеми сказу на Тернопільщині є доволі низьким. Тобто зустріти на вулиці скажену собаку прирівнюється така можливість до нуля практично. Травмуватись можна і в будь-якій іншій ситуації, якщо це просто травма. Тобто тут більше люди нагнітають ситуацію, аніж ситуація є страшною насправді. Щодо притулку, того, що там прозвучала фраза, що в магазинах, скриньки, в нас все це є. Є в нас скриньки в кав'ярнях, в салонах краси, в продуктових магазинах. Ми, я вже як на початку говорила, ми намагаємось збирати кошти різними шляхами. І тому, скажімо, допомогти створити притулок можуть як і ті, які хвилюються за долю безпритульних собак, так і ті, хто просто хоче їх забрати з вулиці. Я дякую вам за розмову. І нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з волонтером, засновником благодійної організації «Вірні друзі» Аллою Ляпандрою. До зустрічі в ефірі.